Майже кожен з нас хоча б раз у житті мріяв, аби його сусіди зникли. І для мешканців цього будинку така мрія стала реальністю. Та люди чомусь і не раді такому повороту долі. А чому саме, з'ясує народний контроль. Ганна Федорівна живе на провулку Ковалівському у будинку з містичним номером 13. Шапка, три ковтини і валянки – звичний домашній одяг для жінки. Домашній, обичний від. І причина не в опаленні, а у сусіді, що зник. Було встановлено, що причиною низької температури в ванній кімнаті і туалеті в квартирі номер 6 відкриті двері на балкон квартири 7. Тепер детальніше. Влітку 2014 року мешканці під'їзду відчули страшенний сморід з квартири номер 7, господар якої начебто крізь землю провалився. Люди викликали МНС і правоохоронців, аби увійти до квартири. Відкрили, оказується, там людей нету, а м'ясо пропало в холодильнику. На щастя, усі живі, тож гниль прибрали, двері зачинили, піною задули. Життя повернулось у звичне русло, та тривало так недовго, до настання морозів. Тоді і стало відомо про відкритий балкон по сусідству. Балкон стався відкритий, вони, мабуть, вибрасували м'ясо туди на вулицю. Це мої припущення. Стінка холодна, от ця, вона смежна з кухнею той. А зимою взагалі холодно, взагалі холодно. Відкрите вікно і відкриті двері. З тих пір жінка оббила десяток порогів та усюди лиш розводять руками. Мовляв, без рішення суду заходити до квартири не можна, а сам господар, немов забув про неї, замкнене коло. Вони говорять так, ми його не знаходимо, ми не знаємо, де він є, то все, і все. Помощі ніякої. Джек сказав, ми чужую квартиру, то собственность їхня, не маємо права туди заходити. Все. Отак вирішився вопрос. Скільки ще людям жити з вітром за стінкою, дізнаватись демо до ЖЕО номер 1. Там кажуть, що давно ламають голову, як вчинити. Та візит народного контролю додав впевненості й рішучості. Я думаю, що більше всього, що будемо вскривати двері, тому що холодно, люди скаржаться. Ламати двері або ж дертись через балкон не довелось. Наступного дня комунальники зрештою розшукали сина власника квартири. І одним поворотом ключа у замку закінчилась дворічна історія. Де був оператор? Ну, а що так? Так. Спасибо большое. Только вы меня и спасли. 2 года. Ну, народный контроль меня выручил. Спасибо большое. Тепер лиш валянки на полиці нагадуватимуть Ганні Федорівні про пережитий жах. Анастасія Квятик, Станіслав Людько, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.